Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої холоне кров у жилах. Вона про те, як один звичайний вечір може перетворитися на справжній кошмар, коли ти чуєш стук у двері, а за ними нікого немає. Уявіть собі, пізня осінь, за вікном лє дощ, а ви сидите вдома у затишку та теплі. Саме так проводив свій вечір Артем. Він жив один у старій квартирі на околиці міста, яку отримав у спадок від бабусі. Цей райончик був тихий, сусіди здебільшого літні люди, тож несподіваних гостей хлопець не чекав. Артем заварив собі чай, увімкнув старий фільм і закутався в теплий плед. Ніщо не віщувало біди. Раптом, крізь шум дощу та звуки фільму, він почув чіткий стук у вхідні двері. 3 удари. Тук, тук, тук. Не надто голосні, але наполегливі. Артем здивувався. Кому він міг знадобитися о такій пізній годині? Можливо, сусідці зверху знову потрібна сіль? Він поставив фільм на паузу і підійшов до дверей. Подивився у вічко. На сходовому майданчику було порожньо. Тьмяне світло лампочки ледь освітлювало стару цегляну стіну навпроти. Жодного руху, жодної тіні. Дивно, подумав Артем. Можливо, йому здалося? Він повернувся до кімнати, але ледь встиг сісти на диван, як стук повторився. Цього разу гучніше і швидше. Тук-тук-тук-тук, наче хтось нетерпляче барабанив кісточками пальців по дереву. Серце Артема закалатало. Він знову підскочив і кинувся до дверей. Подивився у вічко. Знову нікого. Тиша. Тільки краплі дощу стукали по підвіконню. Хлопцеві стало не по собі. Він вирішив, що це, мабуть, чийсь дурний жарт. Підлітки з сусіднього двору іноді так розважалися. Роздратований, Артем крикнув крізь двері. «Дуже смішно, ідіть звідси». У відповідь – тиша. Він постояв ще хвилину, прислухаючись, але нічого не почув. Зітхнувши, він повернувся до кімнати, намагаючись заспокоїтися. Це просто діти, нічого страшного. Він знову ввімкнув фільм, намагаючись відволіктися. Але тривога не відпускала. Кожен звук за дверима тепер змушував його здригатися. Минуло хвилин 20. Артем уже майже забув про дивний інцидент, коли почулося дряпання. Так, саме дряпання. Ніби хтось водив нігтями по дерев'яній поверхні дверей. Повільно, методично, зверху вниз. Шкряб, шкряб, шкряб. Від цього звуку волосся на голові Артема стало дибки. Це вже точно не схоже на дитячі пустощі. Він завмер, боячись поворухнутися. Дряпання припинилося. А потім знову пролунав стук. Але цього разу він був іншим. Слабким, ледь чутним. Наче стукала маленька дитина. Тук, тук. А потім тихий, тоненький голосок прошепотів прямо біля замкової щілини. «Впусти мене!» Артема охопив крижаний жах. Він кинувся до телефону, тремтячими руками набираючи номер поліції. Але в слухавці були лише короткі гудки. Немає зв'язку. Він спробував зателефонувати другу, мамі, результат той самий. Мережа зникла. Паніка почала наростати. Він був замкнений у своїй квартирі з чимось невідомим за дверима. Стук повторився цього разу сильніше. І знову той самий дитячий шепіт. «Я знаю, що ти там. Впусти мене, Артеме». Воно знало його ім'я. Як? Як воно могло знати його ім'я? Хлопець відступив від дверей, заткуючи вглиб кімнати. Його погляд упав на старий фотоальбом, що лежав на полиці. Той самий, що дістався йому разом із квартирою. Він ніколи його не дивився. Але зараз щось змусило його взяти альбом до рук. Він почав гортати пожовклі сторінки. Старі чорнобілі фотографії. Його бабуся, дідусь, якісь далекі родичі, яких він ніколи не знав. І раптом він зупинився на одній фотографії. На ній була маленька дівчинка з великими сумними очима і 2 кісками. Вона стояла біля вхідних дверей цієї самої квартири. Під фотографією був підпис «Наша Оленка, 1978 рік». Артем згадав. Бабуся колись розповідала йому страшну історію про свою молодшу сестру – Оленку. Вона захворіла і померла в цій квартирі ще дитиною. Вона дуже любила гратися в хованки і стукати у двері, вдаючи, що вона гість. Удар по дверях був таким сильним, що вони затремтіли. Дерево затріщало.
«Артеме, відчини!» Пролунав уже не дитячий шепіт, а гучний спотворений крик, сповнений люті та болю. Хлопець закричав від жаху і кинув альбом. Він забився в найдальший куток кімнати, закривши вуха руками. Удари ставали все сильнішими і сильнішими. Здавалося, двері ось-ось злетять з петель. Він не знав, скільки часу минуло. Можливо, хвилини, а може години. Удари і крики раптово припинилися. Настала абсолютна тиша. Артем боявся поворухнутися. Він сидів у своєму кутку до сеймого ранку, поки перші промені сонця не проникли у вікно. Коли в Анджеоні розвиднілося, він, тремтячи всім тілом, підійшов до дверей. На них були глибокі подряпини, наче від пазурів дикої тварини. Він обережно подивився у вічко. На майданчику, як і раніше, було порожньо. Артем так і не зміг пояснити, що сталося тієї ночі. Він з'їхав з тієї квартири наступного ж дня, залишивши там усі речі. Він ніколи не розповідав ету історію нікому, крім мене. Але іноді, коли за вікном лє дощ, йому все ще здається, що він чує тихий стук у двері. І тоненький дитячий голосок, що шепоче його ім'я. Ось така історія, друзі. А ви б наважилися відчинити двері, якби почули стук посеред ночі? Напишіть у коментарях. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові страшні історії. До зустрічі!